Привіт, друзі! Дякую, що зазирнули на мій канал Лісові гостинці. І сьогодні готую солодкі гріночки. Ось такі гарні, смачні і дуже прості в приготуванні. І для початку 2 столові ложки цукру висипаю на гарячу сковорідку. Доливаю декілька столових ложечок водички. Усі пропорції напишу в описі під відео. І хочу, щоб цукор розтопився. Ось так прогріваю його. Ось він вже бурлить. І додаю шматочок вершкового масла. Все дуже просто, а діткам дуже подобається такий десерт, ну і ми дорослі полюбляємо. Тепер груша, гарбуз і яблучко. Все на сковорідку. Буду карамелізувати фрукти і гарбуз у солодкій карамелі. Ось так ніби підсмажую, але зовсім недовго, до м'якості. Тепер кориця, пів чайної ложечки. Це за бажанням. Якщо любите, додавайте, не подобається, не додавайте. Інколи хочеться щось солоденьке, виручає такий десертик. Перекладаю все у тарілочку. І тепер буду підсмажувати гріночки. Знову шматочок вершкового масла на сковорідку. Розтоплюю його, беру один батон, порізала шматочками, самий звичайний. Домашнього в мене сьогодні немає, придбала, але використовую домашнє молочко. І ось так замочую гріночки в молоці і на сковорідку. Можете ще в яєчкові, якщо хочете, обмакнути. Я роблю так. І ось так обсмажую з обох сторін до зарум'янення. Завдяки молочку будуть вони такі м'ягесенькі. Все, забираю на тарілочку. Так обсмажуватиму всі. Гріночок буде багато, вистачить нам усім. Тепер подаю, викладаю на гріночку карамелізоване яблучко з гарбузом. Там у мене ігрушка. Можете брати тільки те, що у вас є. Можна тільки з яблуком, наприклад. Або можна лише з гарбузом. Дуже смачно. Виходить солодке. Зверху посипаю горішками. Я їх розмолола, просто качалкою потовкла, щоб дрібніші були. І ось так на гріночки зверху посипаю. Буде корисніше. Ну і смачно, звичайно. Це волоські горіхи, самі звичайні, домашні наші. І хочу запарити чай. Сьогодні ромашку. Ми дуже любимо ромашковий чай. Ароматний такий, в холодну пору. Смакує. Ви робіть, який полюбляєте. В основному ми споживаємо іван-чай, привикли вже до нього, але іноді ось так робимо інші трав'яні чаї. Сьогодні захотілося такого. Додаю айвички, 2 шматочки. Цукор не додаю, грінки солодкі. І все, можна смакувати солоденькими гріночками з чаєм. Готуйте на здоров'ячко
і до зустрічі!